Студенти кафедри журналістики ПНУ презентували третій випуск видавничого проєкту «Поміж текстом. Журналісти для журналістів». Новий том має назву «Поміж текстом. Кава, ноут, рок-н-рол». Тут описано специфічний трудовий і життєвий ритм сучасних журналістів. А ще деяких змін зазнала концепція видання та обкладинка. Такий формат навчального процесу дозволяє студентам набути нові практичні навички, нові компетентності, які обов'язково знадобляться їм у майбутній професії. Такий формат – це є своєрідний тренінг перед майбутньою професією. Себе студенти пробують у науково-дослідній роботі, у пошуковій роботі. Пробують себе і у ролі журналіста, видавця, дизайнера і редактора. Для нового видання притаманне розлоге жанрове різноманіття. Автори підготували цілу низку інтерв'ю, нарисів та есе. Видання супроводжують авторські фотографії. Студентка Діана Перепічка взяла інтерв'ю у журналіста Володимира Теслюка із Галича. Дівчина захоплюється його відданістю професії. Розповідає, чоловік бореться за незалежність медіа та свободу друкованого слова в Галицькій тергромаді. А видання книги вважає вагомим практичним досвідом. Здається, що це дуже великий досвід для нас всіх, тому що дуже класно мати в творчому доробку саме книжку. Багато з нас, точніше, це в нас не перша практика, ми маємо і публікації в газеті, і вже на радіо, і на телебаченні, але я думаю, що ніхто студентів ще не має такого досвіду, як публікація в книжці. Учасниця творчої групи Оксана Лукіянчук не лише авторка матеріалу, а й героїня книги. Тривалий період пробує себе на журналістській ниві, хоча впевнена, цікавіше їй бути на місці репортера. Задля власної публікації у книзі поспілкувалася зі своєю краянкою, журналісткою з Городенки Любов'ю Лавінською. Вона любить писати такі гострі якісь теми, любить за них братися. Переважно вона спеціалізується на інтерв'ю, і коли от вона бачить, що в неї немає натхнення, вона просто не пише, вона не змушує себе це писати, а просто йде на прогулянку, до прикладу, а потім сідаю знову за матеріал. І, в принципі, мені це було навіть корисно почитати і дізнатися, тому що, в принципі, журналістика – це така професія, де ти дуже швидко вигораєш, коли є багато матеріалів, і замушувати, напевно, себе – це дійсно не найкращий варіант, тому почерпнути досвід теж було досить цікаво. Проєкт «Поміж текстом» започатковано з нагоди Дня журналіста у рамках навчальної дисципліни «Видавничий менеджмент». Роксолана Бабій, Світозар Савчук, новини на Вежі.